Як повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полусков, завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво», відновлення дорожньої інфраструктури краю триває щодня. Зараз ремонтують кілька автошляхів, серед яких і Т-0737 Хуст-Шаян-Буштино. У СМТ Вишково проводять комплекс робіт, зокрема, підрядна організація на початку населеного пункту розпушує дорожнє полотно. Трохи далі почали укладати перший вирівнюючий шар асфальтобетону, зазначає очільник краю. Інша група фахівців у межах ремонту дороги в селищі міського типу Вишково перевлаштовує та очищає труби зливової каналізації. Це необхідно для якісного та швидкого відведення талих і дощових вод. За словами Анатолія Полоскова, для довшої служби доріг не тільки влаштовують новий асфальтобетон, а й виконують усі інші важливі етапи капітальних та поточних ремонтів.